Вітаю вас, друзі! За минулу добу Сили безпеки і оборони України не так, щоби багато атакували об'єкти російських окупантів, але усе одно прилітало по них. Наприклад, у тимчасово окупованому Мелітополі щось палало. Что видно? Смотрите просто. На Кубані горить перехідний пункт Кубань Кримського енергомосту. Це об'єкт біля Керченської протоки, через який лінії електропередач проходять у підводні кабелі і далі йдуть у напрямку окупованого Криму. У районі Керчі, ймовірно, уражено позицію ЗРК С-300 або С-400. Фіксується пожежа в операційній зоні комплексу. Величезні проблеми із електропостачанням є на тимчасово окупованих територіях Донеччини та Херсонщини, а Слов'янський НПЗ прекрасно продовжує палати. Просто офигеть, там масштаб. Это Славянск на Кубани. Там прям видно, как горит. Офигеть. Для того, щоб росіяни менше дізнавалися правду і щоб інформація про горіння Слов'янського НПЗ не поширювалася так, як дим від нього, у місті почали вимикати мобільний зв'язок і не тільки. У меня тут вопрос, что произошло в Славянске на Кубани? По официальной информации, там небольшое возгорание на Славянском нефтеперерабатывающем заводе. Но почему тогда выключены МАКСы, Wi-Fi, домашний интернет, обычная телефонная связь? Почему я не могу дозвониться близким? В городе нет ни воды, ни света, ничего там нету, ни связи, ни интернета, ничего нету. Деякі мешканці цього міста, які отримали доступ до інтернету, викладають сльозливі відео і просять українців припинити насміхатися із них. Вони на це не заслуговують, так не можна. Многие, я знаю, позлорадствуют и скажут, что так вам и надо. И единственное, что я хочу сказать, это оставайтесь людьми, будьте человечными, умейте поддерживать и сопереживать друг другу. Коли росіяни били ракетами по українських житлових будинках, то оця мерзота цього не помічала і ніяк не обурювалася, нікому не співчувала. А тут раптом вона вимагає, щоб всі були людяними, бо просто загорівся російський НПЗ. До речі, Владимир Путін вчора таки помітив паливну кризу на так званій Росії і знову наказав не допускати ніяких атак. Хотел бы вновь повторить, нужно свести к минимуму последствия террористических ударов по нашим мирным гражданским объектам, по объектам инфраструктуры. Але Путін не знає, що у українських безпілотників та ракет немає вух, тому вони його не почують. І атаки будуть тривати. А щоб росіяни горіли іще краще, я закликаю вас негайно зробити донат на Русоріз. У нас величезний борг у 90 мільйонів, але якщо зараз усі одночасно закинуть бодай якусь суму, ми одразу його закриємо. Реквізити в описі. Продовжуйте донатити на Росоріз. Зробимо ворогу боляче разом. Я особисто задонатив на Сили безпеки і оборони більше 10 мільйонів гривень. Це кошти, які я заробив із монетизації на Ютубі, а також продаючи мерч у своєму магазині. Але я хочу донатити більше, значно більше. Тому від сьогодні я буду продавати тут рекламу. Не часто і тільки для відповідального та білого бізнесу. І контакти рекламного менеджера теж є в описі до цього відео. Як виявилося, росіянам для щастя потрібно небагато. Усього лиш влаштувати геноцид, розв'язати якусь нову війну, створити ГУЛАГ та заправити автівку. Мы богаты! День удался! Мы едем! Бензинова криза, яка нам ніколи, напевно, не набридне, триває на так званій Росії. Росіяни б'ються у чергах, принижують та матюкають одне одного і питають, що происходит. Что происходит сейчас? В столице нет бензина. Вчера у меня знакомые провели более 8 часов в очереди. На оленях привези нам каждому бачок бензина. Ситуація зайшла настільки далеко, настільки багато російських регіонів лишаються зараз без бензина, що Владимиру Путіну довелося визнавати бодай частину реальності. І вчора він говорив про паливну кризу, але із такими словами, як наче її насправді нема. Ситуація повністю контрольована. Добавлю, что на внутренний рынок поступили ранее накопленные объемы топлива. Но несмотря
на то, что мы начали использовать запасы, в настоящий момент резервы бензина практически соответствуют уровню за аналогичный период прошлого года. Я дуже хотів би побачити реакцію на ці слова тих росіян, які більше доби стоять у черзі за бензином. Зрозуміли? Немає ніякого дефіцита пального, немає ніяких проблем, ніякої паніки. Никакой паники, никаких очередей, ничего, вообще все четко. Во-первых, без паники. Это специальная военная операция. Ну і оскільки немає паніки, немає ніяких черг, немає проблем із пальним на так званій Росії, Владимир Путін учора оголосив про заборону експорту бензину та авіаційного газу, а на перспективу іще й дизелю. Кроме того, в интересах отечественных потребителей временно введен полный запрет на экспорт бензина и авиакеросина. Рассматривается необходимость введения полного запрета на експорт і дизельного топлива. Країна-бензоколонка довоювалася до того, що на тій самій бензоколонці немає бензину. І що ж робити тепер? Як зупинити цю кризу, якої насправді немає? Можливо, варто припинити війну проти України? Ні, ви що? Треба просто вживати заходів, треба, щоб НПЗ ремонтувалися швидше. Понятно, и что нужно делать для того, чтобы обеспечить нормальное снабжение, избавиться от этого временно возникшего дефицита. Это нужно быстрее выходить из ремонтов. Я, звісно, чув, що на так званій Росії обмежують доступ до інтернету, але не знав, що це стосується також і Владимира Путіна. Не хочу його розчаровувати, але щось мені підказує, що відремонтувати Туапсинський НПЗ може бути досить складним завданням. Також може бути складно відремонтувати Московський НПЗ, та й з НПЗ у місті Слов'янськ на Кубані теж можуть виникнути деякі проблеми, але це не точно. Ну вот та зона безопасности, о которой мы говорим, постепенно она создается. Намотати ізоленти і все буде гаразд. Також Владимир Путін пообіцяв, дав слово твердо і чітко, що він забезпечить тимчасово окупований Крим бензином. Но потребности будут обеспечены, и мы будем наращивать и по земле эти поставки, и по морю. Уверен, что эта задача будет решена. І тут я також не дуже хочу розчаровувати поїхавшого дєдушку, але у Сил безпеки та оборони України є свої плани, які дещо можуть змінити очікування Владимира Путіна. Паллаїч не виконає це завдання, я в цьому твердо переконаний. Хоча про що це я таке кажу? Насправді, українські атаки у глиб так званої Росії та удари по тимчасово окупованих територіях ніяк ні на що не впливають. Десь я таке вже чув. Все удары, куда бы они ни наносились по нашей инфраструктуре, они абсолютно не влияют. Это никак не влияет, и это вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло на ход специальной военной операции. Положение на фронте, на линии боевого соприкосновения. Я сподіваюся, Владимир Путін зможе якнайскоріше запитати у Стремоусова, до чого призводять отакі заяви. До речі, що стосується фронту. Справи на фронті Владимир Путін учора також коментував. Кстати, до города Сумы, областной центр, он небольшой город, ну что, по-моему, свыше 30 тысяч зданий, но до города Сумы осталось где-то 10,5 километров. Знаєте, коли я чую такі заяви, то я не дивуюся тому, що Владимир Путін досі впевнений, що він перемагає у війні. Тому що вони кардинально відрізняються від реальності. Якщо подивитися на мапу того ж таки порталу Deep State, то на даний момент від лінії бойового зіткнення до міста Суми приблизно 23 кілометри. І така ситуація зберігається вже точно більше року. Перебільшення на 13 кілометрів – це іще далеко не рекорд від Владимира Путіна. Є значно більше. На левом берегу реки Старый Оскол нами практически заблокирована
разношерстная группировка противника численностью около 5000 человек. Ні, ну можливо, ми із вами чогось не знаємо або якісь новини пропустили, але Старий Оскіл розташований практично за 100 кілометрів від державного кордону України і знаходиться аж у Білгородській області, туди ближче до Воронезької. Нерозкритим залишається тільки одне питання. А що там неіснуючий Комсомольськ? Комсомольск. Да? Ні, звісно, я не можу заперечувати те, що росіяни зараз просуваються у Костянтинівці, наприклад. Це проблема, велика проблема сьогодні для України. Проте темпи просування російської армії загалом на російсько-українському фронті впали, приблизно до рівня середини-початку 2023 року. Росіяни зараз захоплюють території стільки ж, скільки і втрачають. Не менш важливою є війна і у повітрі. І от тут Україна здобуває усе більше і більше успіхів, завдаючи глибоких ударів всередині так званої Російської Федерації. І те, що ці удари серйозно впливають на настрої населення, помітила також і тимчасово жива пропагандистка Медведчука, спілкуючись із радником Владимира Путіна, який переконаний, що війну треба завершувати. В России в том числе как будто бы растет усталость от войны, дроны поражают инфраструктуру, долетают вглубь России. Мы бессмысленно долго ведем эту войну. Війна триває вже практично 12 років. Із них більше 4 років триває повномасштабне вторгнення. І тут у радника Владимира Путіна вирішили запитати, чи є план, і виявилося, що він досі десь там готується. И есть ли у России план? Потому что как будто бы очень непростое время. Планы сейчас обсуждаются, накапливается решимость. Накапливается решимость. Зараз росіяни як накопичать рішимость, як почнуть воювати по-справжньому, і тоді отримають побєду, про яку вчора заявив Медведєв. Наконец, 7-й вызов – это в целом обеспечение безопасности Отечества. Ответить на него мы сможем только победой в специальной военной операции. Питання тільки у тому, що таке побєда, бо Владимир Путін досі не пояснив, що він має на увазі, коли, наприклад, каже про побєду і як її досягти, тому що Захар Прилєпін, наприклад, не вірить у побєду. Ну, какой образ победы? Я заключил очередной военный контракт, и мне говорит: Захар, вернись с победой. Я говорю: да что ты говоришь? Куда мне? С какой победой вернуться? Где? Я под Горловкой стою 12-й год. На думку недобитого пропагандиста і воєнного злочинця Захара Прилєпіна, побєда для так званої Росії полягає хоча б у тому, щоби не програти та не впасти. Не удалось теми ресурсами, которые имелись, одержать победу. Зато удалось, и это реально достижение, давайте не будем его недооценивать, удалось не проиграть и не обрушить Россию. Ну, це принаймні поки що. Для того, щоб так звана Росія впала, треба тиснути на її економіку, треба бити углиб так званої Росії і треба зупинити наступ росіян на фронті. Для того, щоб росіянам було надзвичайно складно наступати або оборонятися, потрібно вирізати їхню логістику. І ця робота зараз тільки починається. Буквально последние 1,5 месяца даже самые привычные дороги, которые всегда были более-менее безопасными, сейчас там стоят сгоревшие машины, а по дороге посложнее, там просто стоят сгоревшие машины каждые 50 метрів. Мені особисто, напевно, як і вам, подобаються такі історії, коли росіяни згорають на трасах, коли вони не можуть нікуди доїхати, і таких історій має ставати більше, і з вашою допомогою. Тому обов'язково, негайно закиньте на русоріз, щоб наші військові ще краще різали ворожу логістику. Вот просто они совершили невероятный рывок. И самое главное, они сейчас будут его накачивать новыми ресурсами, и они уже поняли, что это работает. Дійсно, це працює. І дійсно, українська армія отримає нові ресурси. І з вашою допомогою теж. За минулу добу наші воїни отримали ще 139 нових FPV. Ми, бійці 11-ї бригади НГУ, дякуємо Спільноті Тестаменка за надані засоби захисту на наших домів. Шахедарі ставатиме далі і глибше. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо фонду Сергія Стерненка за надані нашому підрозділу дрони-перехоплювачі «Стінг». Будемо разом робити священний шахедаріст.
Слава Україні! Підрозділ Прайм висловлює щиру вдячність спільноті Стерненка та особисто пана Сергію за надані 40 дронів-перехоплювачів «Стінг». Ваша допомога суттєво підвищує спроможність нашого підрозділу виконувати завдання із оборони повітряного простору України. Шахедеріс триває. Ми підрозділ перехоплювачів Груп 7 ВВС «Звіробій» 117-ї окремої важкої механізованої бригади. Дякуємо найкращій спільноті Стерненка пану Сергію за чергову допомогу з 30 цифрових дронів «Вінфлай». Вони будуть виконувати бойову роботу на Костянтинівському напрямку і захищатимуть наше небо. Продовжуйте донатити на Росаріс. Зробимо ворогу боляче разом. Слава Україні! Героям слава, друзі! Те, що Владимир Путін відірваний від реальності, це прекрасно, тому що, спираючись на хибні дані, він буде ухвалювати хибні рішення і прискорить поразку так званої Російської Федерації. Та щоб вона настала якнайшвидше, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.